Усю зиму ми шукали говерлу по усіх усюдах і не знаходили. Інформаційний простір перетворився на вакуум. Виринали тільки заборони на реєстрацію гравців, судові рішення на користь позивачів, таємничий збір у Туреччині, а що з командою, не говорив ніхто. Нарешті 13 березня загадкова говерла з'явилася на орбіті прем'єр-ліги. Грозний стартував з обстріляною основою, а на лавці сиділа практично Ю-21. Севидов привіз до Ужгорода «Металіст», окрилений нещодавньою розгромною перемогою над Волинню. Гості розпочали з довгих навісів на Соболя, Третьякова, Прийомова. Каплієнко загострював під нападником, але захист «Говерли» до воріт небезпеку не доводив. Я іноді поражаюсь, коли говорять, що тренер не настроїв футболістів. Ну, футболіст що, рояль, що його настраювати? Футболіст – це професіональний ігрок, він може виходити сам уже настроєним, завжди. Що й казати, за гру закарпатці 6 разів залишили в офсайдах атаку «Металіста», не дозволивши гостям бодай одного разу влучити у рамку воріт. За усі 95 хвилин матчу. Сама ж «Говерла» змогла вибігти у продуману атаку на 34-й хвилині. Гемега навісив на Кузико, Ілющенков вибив, а Полянський програв підбирання, не обробивши м'яч. Дебютний гол у прем'єр-лізі записав на себе Гончар. У перерві «Металіст» мав мобілізуватися, натомість розвалився. Спершу Сергійчук дивоударом влучив у стійку. Після обрізки Каплієнка Гемега гостро виводив на ворота його і Худоб'яка. Але героєм моментів став Ілющенков. За хвилину голкіпер потягнув і удар Сергійчука. З пенальті. Сергійчук не повинен бити пенальті. У нас Худоб'як і Кузик б'ють пенальті. Ось, ми на зборах зіштовхнулися з тим, що гравець, якого збили, пішов бити пенальті і не забив. І я сказав, так не можна робити. Треба виконувати. Тим більше Бабенко кричав: «Міша, відійди». Ще за мить арбітр Головков мав карати Ілющенкова другим пенальті у його ворота за знесення Худоб'яка. Не поставив, давши жовту за симуляцію, зберігши інтригу до фінального свистка. 1-0. Перша в історії перемога «Говерли» над «Металістом» в елітному дивізіоні. Закарпаття ще вигравало у першій лізі свого часу «Металіста», а от це була перша перемога, і, в принципі, вона достатньо дивна, тому що «Металіст» дуже вдало зіграв вдома проти Волині, і здавалося, що, але ми бачимо, що тут 1-0, могло бути набагато більше. Сергій Вікторович. Говорило, удивило, на самом деле, видно, що команда підготувалася начало сезону, фізично були хороші. І це при тому, що команді заборонено заявляти нових футболістів. Да, очень прилично смотрелись. Ну, може бути, на фоні «Металіст», «Металіст» зовсім виглядів зовсім. Совсем не так, как в первой игре домашней. Ну, это к тренеру, наверное, вопрос. Он же должен знать. Александр Алексеевич. Ну, там могут быть течения те, которые называются, как было уже там в одном сюжете, «Звездная пыль» сразу появилась после игры с Волынью. И сразу ее сбили. У меня, ну, дивні певні моменти, тому що, наприклад, «Говерлі» не дозволяє заявляти футболістів, «Металісту» дозволяє заявляти футболістів. Ну, хочу вам сказати, що, напевно, треба якось розібратися, якось, ну, зрозуміти, тому що борги і в тих, правильно ж? Ну, одні виходять. Без цього. Але грають набагато краще. Вячеслав Вікторович все-таки підготував команду і налаштував. Я не згоден з цим відомим. Я думаю, що потрібно налаштовувати футболістів. Завдання тренера якраз мотивувати і налаштувати футболістів. Правильно ж? Ну, це одна із составляючих. Так просто, якщо їх не налаштовувати, то для чого тренер? Якщо футболіст професіонал, то він знає всі свої певні функції. Може грати, в принципі, і без тренера. Правильно, Олександр Олексійович? Ні, ну якщо за такою логікою. Що за питання? Рояль, не рояль? Ну, дивне, чесно кажучи, для мене. Ну і момент з пенальті. Я хочу вам сказати, де там була симуляція, я, ну, взагалі не розумію. Олександр Олексійович. Ну, треба зараз посмотрим. Це перший пенальті. Це перший пенальті, поштовх був такий самий, як Бруно Гаме. Такий самий. Бачите, Полянський тут розводить руками. Що? Ну, треба посмотрити його поближе, кстати, його. От зараз посмотрити. Ну, тут... Небольшой толчок. Ні, толчок в спину є, да, тільки для чого Полянський толкав. Сергійчук пробив пенальті бездарно. Ну, йому і не треба цього робити. У нас в цьому турі буде такий самий момент, ми послухаємо слова іншого тренера. І оцей момент. Худоб'як втікає, ріже його Ілющенков. Ну, тут, я думаю, тут просто ногу оторвало, як би, знаєш. Тут і пенальті, і красна карточка, і все, що хочеш, розумієш. Ну, тільки не те, що він дав. Я думаю, що просто десь відмазувався за попередній епізод, десь був непевний в такій ситуації. Але, знову ж таки, це до теми відеоповторів. Ногами полетіло. До теми відеоповторів. Да. Можна ж було показати цей момент і все. Цікаво було послухати ще головного тренера «Сталі». От мені дивно, коли вони приїжджають, розказують, що наша філософія – грати в Дніпродзержинську, в податний футбол, Барселону.